правда мати сина породила. Із Різдвом Христовим і з тими святами, аби вам плило добро в хату, як вода потоками. Мінчуємо вас, гілочку карпатської ялини, аби було добро і щастя для всієї родини. Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті на многі і многі літа, аби стеся купали, як пиріг у маслі, аби сте, пане господарю, а все були красні. Христос ся рождає. Славити Його. Мінчуємо вам, господарю, із Різдвом Христовим, а нехай вам щастя квітне вінком калиновим. Хай в вашому домі любов процвітає, миру, злагоди, достатку. Щиро вам бажаємо, аби стеся мали, як пташина на калині, а в городі ружі. Що віншуєм того й зичим, даруй, милий Боже, Христос народився. Славити Його, дякую, дякую вам дуже красно за ваше вінчування, за коляду. Дай Боже вам щастя, здоров'я, рік від року ходити, Бога прославляти, людей веселити. Сто лічити, не хворіти. Дякуємо, дякуємо. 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 Ну що, слава Богу, можемо йти в дорогу? А ні. А що ні. Кажете, пане господарю? Ну так, десь років тому 50, то був чай, навіть кави нема. А от тепер щось таке... Медовухи маєте? Щось, ну, щось таке є. О, так, добре. Горло промачимо. По 5 капель, якщо можеш.